Я з свого боку закликаю всіх журналістів, і департамент дуже буде активно долучатися до тієї інформаційної кампанії. Ми вже маємо готові інформаційні матеріали, готові друковані матеріали, які підготовлені Центром громадського здоров'я. І вони доступні зараз, вони вже розміщені на сайті, і ми будемо з свого боку поширювати через свої канали інформаційні, доносити в першу чергу до вас, і чекаємо від вас також включатися в цю інформаційну кампанію, щоб донести до населення про ті можливості, про ту відповідальність перш за все перед собою, да? Перед собою, перед своєю родиною.